Всіх вітаю. Сьогодні у нас 4 жовтня 2023 року. Тема сьогоднішнього відео – ось отакий український сорт ранньозимового терміну споживання під назвою «Водохреще». Оце сорт новий, я ще толком не зрозумів, коли його треба зривати на зберігання. В тому році зривав 6 або 8 жовтня. То груші довго сильно не зберігалися. Вона смачна, все, але вона не зберігалась до Нового року. Я вже не пам'ятаю, там, коли я проводив дегустацію. Оце в цьому році, напевно, теж я трохи затягнув, бо перехворів, півтора тижні валявся з температурою. Ой, і оце тільки приїхав в сад, трохи мені краще стало. Дивлюсь, що, напевно, в цьому році трохи прогавив момент збору цієї дуже гарної грушки. Гляньте, який розмір. Просто такі бомби висять, що капець, оце страшно її рвати. По одної штуки треба, бо вона так тримається не дуже, щоб... О, гляньте, які бомби. Оце в слідуючому році ще попробую зірвати її десь 20 вересня. Бо бачу, що, напевно, в жовтні вона вже почала міняти і окрас, ось почала дозрівати. А треба її на дозарювання зривати, вон, бачите, падають зеленцем, коли вона зеленого кольору. Що можу сказати по перших двох подоношеннях? В тому році було сигнальне, в цьому році от більш-менш вже гарне. Це щепа в крону дерева. В тому році показував на дереві. Та зараз можу піду показати. Там теж дуже все добре. Груші висять. Сорт рано вступав в подоношення. Дає гарний калібр грушок. Такі вони товарні. Здоровезні. Мають гарний смак, хворобами не бачу, щоб вони ушкоджувались. Ось. Оце щепа привита в дику грушу. І зараз покажу на IV, в мене вона привита, на ВА-29. А є ще окреме дерево, посаджене на новій ділянці, теж на дичку. Не щепа, а окрема груша. Зараз покажу на ВА-29, як вона себе показує. Ось ВА-29, як це показує. Груша тут трохи меншого калібру, але вона, як на мене, не така жовтувата, як на дичку, як зеленувата. Но тут, чесно кажучи, трохи затінок. Ось. Оце підщепа ВА-29. Ось отакі грушки. Так, на дичці трохи крупніші. Там навіть були в гронах, отак по три штуки на соцвіття, тут були, ну, крупніші, наважки, трохи поменше. Але все одно, оце груші вагою приблизно, ну, грам 200-250. О. Ось, ось деревце мале, і ось отак виглядає. Сміло сказати, що сорт груші водохреща добре сумісний з айвою. Ось може бути навіть отакий. Трохи, гляньте, таке забарвлення бронзове у неї. Це на одному дереві. Ось отакі грушки і ось отакі. Так що можна робити його і на IV спокійно. Опа. Так, сьогодні в нас 30 жовтня 2023 року. Оце грушка водохреща після дозарювання. Оце, дивіться, на цій половині це грушки, які були прищеплені в крону дерева, в крону талгарської красуні, яка в свою чергу була прищеплена колись на дику грушу лісову. А оце ось, зелені такі, це сорт був прищеплений на підщепу ВА-29. Гляньте, яка різниця. Розмір 2 рази менше, ніж на талгарки, яка прищепнута на дичці. І ось у ці, яка прищеплена на дичці, вони набагато швидше дозріли.
у підвалі. Так, давайте побачимо, яка вага. Це самі великі, напевно, груші. Ось 700 грамів, 730, 630, 550, 599. Коротше, отака вага, якщо цю грушу привити на талгарку, яка буде привита на дичку. А оце вага на підчепі Айви ВА-29. 400 грамів, це самі великі. 410. По описах ця груша є зимового терміну дозрівання, але, як я бачу, напевно, осіннього. По крайній мірі, ось оці грушки, які були щеплені на талгарці. Вони чогось показують, ну, зовсім різний період достигання. Давайте зараз розріжемо, побачимо ось оцю грушу, яка, от цікаво мені, і ось оцю. Це один і той самий сорт, просто як на смак, яка ця зелена чи ні, на вигляд зелена. Ця вже на вигляд така, як дозріла, можливо, навіть перезріла. Так, зараз витру ножа, бо щось грязнуватий трохи. Так, ну, оце ріжу повністю таке, як масло. О, соковита. Соковитка. Соковита груша. Так, давайте побачимо по вмісту цукру. Цікаво. Так. А потім побачимо, яка вона соковита. 16. Ось цей плод 16. Дивіться по соку. Дуже соковита. Вона вже повністю достигла. Так. Відкладаємо в сторонку. І давайте розріжемо зараз. Побачимо ось та, що була на ВА-29. А вона хрустить. Вона ще не дозріла. Можливо, ось ця буде до зими лежати. Бо ця до зими лежати точно не буде. Ще місяць цілий до зими, а вона вже повністю достигла. Так. Ось. Так, давайте зараз побачимо, що тут по цукру. Щас зараз витру прибор. Так. Так, дивимось. 15. Так, і давайте по соку. Ану. Ого, ну ця тверда ще. Але, як бачите, соковита. Так, а ну давайте попробуємо ось СВА-29. Груша солодка з приємним привкусом, але вона в'яже. От оце укусив, як хурма, як ото зеленувата хурма. Дуже така терпка на даний час. Вона ще зеленувата. Оце вона, мабуть, буде до зими, до грудня по-любому лежати. А ця ні. Ця вже повністю стигла. Ну давайте попробуємо на смак цю. Дозрівша, дуже смачна. Дуже насичений, приємний грушовий присмак. Квітково-грушовий. Тут такі тони є. І дюшесові, і, блін, ну, навіть не можу описати, і квіткові, насичено-грушові. Оце все в перемішку. Дуже соковита. М'якуш така, та не у роті, але є невеличкі мілкозерниста вона, ось отак, правильно виразитись. Угу. Смачна, смачна, соковита, гарна груша. Оце чого вона дозріває на одній підчепі так, а на другій так, оце я не знаю. Ну, що є, то є. Пересорту бути не може, вона... Бачите, дуже схожа, це раз. По-друге, я сам все робив, ну, щепив на дичку і на цей, ну, по пересорту тут не може бути. Бо можуть казати, що це один сорт, а це другий. Ні. Це повністю ісключено. Це один той самий сорт, тільки на різних підчепах. Ну, якось так. Ну, такі поки спостереження в мене по цьому сорту. Вважаю, що він, напевно,
осінній або ранньозимовий, або пізньоосінній сорт. Ну, точно він не буде зберігатися в моєму підвалі до водохреща. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь, буду реалізовувати з 10 грудня по 10 лютого. Так, всім гарного дня, до побачення.